знайшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати у дом, розкажи нам знову що. А знову є історію, вачу засяєць дів. Для малих бабров і для всіх сябров, будь бабьор, а пам'яті. Я пишу лист до моего стрічного в Африці, а ти нарисуй нечто. Я нарисую льва з велізними вушами. Тата бабер, я так само хочу рисувати. Калі ласка, дать паперу, бастер. Не, тепер занадто горячо, каб рисувати. Лепше скажи нам нечто знов. Так, про львіня. Добра, моя історія називається «Калядные мари». Яна здарилася 23 снежня у пустині. Ведаєш, чого я хочу больш за усе на світі, заяць Большун? Смажених казарок під вострим соусом. Ні, заяць Большун. А як наконт кокосового молока? Ні. Ну, а як наконт великого пальмового листя, якого приємно холодить? Ні, заяць Большун. А, я ведаю. Ти хочеш пайсти на раку, коли почне змеркатися, поплить униз по раці, глядячи на зори? Нічого такого. Добре, здаюся. Я так і думав. Найбільш за все я мару про справжні каляди. Со сняжинками да огнями, ялинка з червоними шарами да зорками і справжні калядні подарунки. Ведаєш, що там буде? Здавайся одразу, бо ніколи не здогадаєшся. Ну, я здаюся. Ковбойський капелюш. Справжній ковбойський капелюш. Откуда тебе такі варяцькі ідеї? Я бачу гэта ў сне. А чому ковбойський капелюш? Ён не пасує. Завтра, 24 снежня, мне нельга марнаваць часу, мы ж сябры. Сандалі! Гэта не панчоха, але падобна. Падобна. Прывітанне ўсім! Прывітанне, слон! Прывітанне, заяц! Гэта так проста быць шчаслівым. Чаму львіня такое мітуслівае? Сняжинки, я могу выкрасить кветки бавовны замест снегу. И он хочет червоные шары на елку, так? Больше ничего не треба. Ха-ха. Ілінка, ілка. Я не знайду нічого лепш за гэта пальмавае дрэва. Про бенгальські огні доведеться забыць. У кожному випадку у мене нема больш місця у моєму кошику. Захочу убачити блискавки, хай требочі. Большун, де ти був? Уже 4 години, як почалися каляди. Зусім не. Повнош настає тоді, коли місяць просто над головою. Чому так поздно? Бо перші християнські каляди так само почалися поздно. Гэта був особливий вечір, коли бык да осел назирали за дітям у яслях. Там у хляві був лев, як я, ды заяц, як ти, які допомагали сагрець дітя. Ні. Чому ні? Не було і все. Ну, хопіть уже питанню. Адвернися, да й заплющ в очі. Пригожилась. Тут. Готова. Можешь повернуться. Та-дам. О! Подобается?
Я не зовсім так уявляв собі калядну ёлку, червоні шари і сніг. Да ладно! Это доволі пригожа. Коли я патру в очі, я бачу блискавки. Тепер ти зрозумів, як на конт смажених вусяков, га? Ай, а гэты сандалі заменять нам панчохи? Одна тебе, другая мне, а тепер сідай і гляди! Заправды, нам лепш просто почакать. Ням! Смачные вусяки! О, батюхна! Ух ты! Глянь, это ковбойский капелюш, как я и хотел! А каляды — это чаровный час! Саправды! Каляды — это магия! Я на не скоро буду. Знаешь что? Эта история устешила меня. Вы скончили рисовать. Тата Бабер, я больше не хочу рисовать. Я так само. Не пощастило нашему дядьку. Не хочете, не рисуйте, не мусите. Дякую. Нельга робить нечто только тому, что мусишь. Ага, так, Бастер. Нельга подпорядковываться, не думаючи. Я этого б не зробила. Так, перш чым зрабіць, трэба думаць. Я думаю, што я пайду ды вышлю гэты ліст цяпер. А можна нам з табой? Вядома. Сядзіце спакойна. Бяспека перш за ўсё. Мы заўсёды думаем. Мы гатавы да ўсяга. Значыць, я вас добра навучыў. Гэта нагадвае мне адну гісторыю. Яна называецца Эпамінонт. Перший раз пропяяў певень, толькі пачало світаць. Пакуль, мама, пацалуй хроста ад мяне і дапамажы ёй набраць вады з калодзежа, Эпамінонт. Добра, мама, да сустрэчы. Добрый дзень, Эпамінонт. Рада цябе бачыць. Добрый дзень, хростная. Прывітанне ад мамы. Ты добрый хлопчик. Да поможи мне наполнить водой мои збаны. Не забывай, 7 збанов по одним на каждый день тыдня. Так, грустная. Ты долго працавал на солнце. Поешь, попьи, да ляж отпачни. Вось ковалок кокосового хлеба для твоей мати. Дякую, хроста, я покладу его у торбу. И он поломится у торбе, мой хлопчик. Там я хочу, каб ты нес его старанно у руках. Что ты принес, Эпамінонт? Ковалок кокосового хлеба. Які ты дурний, Эпамінонт. Як ты мог быть таким недбайным? Усі ведають, що хлеб носить у капелюши, загорнувши його щільно у паперу. Праз тиждень Эпамінонт знов пішов до хросної. Добрый день, хросная ба. Добрый день, Эпамінонт. Дякую, что пришел. Наполни мои горлачи на такий спекотный день. Горача, поешь да отпачни. А потом занеси гэтае масло до дому, до своей мати. Гляди, не сгуби его. Не турбуйтесь, хросная ба, я заўсёды раблю, что мне кажуть. Эпамінонт, что ты принес? Хрустная ба дала мне ковалок свежего масла. Свежего масла? Эпамінонт, что с тобой, хлопчик? Масло носит загорнувши великое листье. По дороге треба часто спыняться, каб студить его у холодных водах раки. Заразумела? Так, мама. Минул еще ты день. Добрый день, хрустная ба. Thank you.
будь вельми осторожна, не замары щенюка по дорозе до дому. Не турбуйтесь, хрост неба. Эпоминонт, что ты принес? Красная ба дала мне щенюка. Эпоминонт, эпоминонт, твоей дурости няма конца. Щенюков ведут, привязываючи вяроку до шии. Ты тримаешь за другие конец вяроки. Ой, дурное дитя. До побачення. Эпоминонт, ты безнадійний, ти ніколи не зміниться. З гэтага моменту ти застанешся дома, а я буду допомагати хросний. Эпоминонт, сьогодні я пойду до хросної ба. Я поставила пироги у дверах, каб стылі, так что будь вельми осторожный, гляди, не наступи на них. Я разлічую на тебе, дитя моё. Так, мама. Я вельми послухмяна, и я буду вельми осторожно ступать по пирогах. Эпоминонт! Что привело тебе сюда, Эпоминонт? Скажите, чому моя мать завсёды ганить меня, хоть я завсёды слухаюся я ей? Як такое может быть? Я не разумею. Скажи мне, ти хитрая лиса вертается у курник после того, как я напоела курей? Нельга слепо подпорядковываться. Ты господар своего лёсу. Сперша думай, потом дейничай, и твои неприемности зникнуть, а сердце будет свободным. С того дня Эпоминонт николи не дейничал, не подумавши. Больше не было глупых помылок. Не, теперь мы можем выслать мой лист? Так, это Бобер! Носить шмат таких історіяв про запас. Под своїм вялізним парасоном знов збере йон нас. Ті на гори, ті под горой, ми навкол його сядім. Для малих бобров і для всіх сябров будь бобер, а победім.